Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами поговоримо про образи художників у новелі «Останній листок о Генрі». Мета нашого спілкування – розвивати вміння, виділяти головне в художньому творі, сприяти формуванню високих моральних цінностей, зокрема, любові до ближнього. А головне – підготуватись до написання твору роздуму на тему «Чи здійснилась мрія старого Бергмана?». Отже, епіграфом до уроку є слова самого автора. Треба бути людиною, незважаючи на всю жорстокість навколишнього світу. У творі є ключові слова, які протиставлені одне одному – хвороба пневмонія та шедевр «Листок плюща», намальований Бергманом. Що ж це таке? У словнику лексичних значень зазначено, шедевр – це зразковий витвір, що є найвищим досягненням мистецтва, майстерності. А пневмонія – це гостре інфекційне запалення легень, яке локалізується перш за все у альвеолах. Ну, сьогодні ця тема дуже актуальна, тому не будемо на ньому затримуватися. Перейдемо далі до тексту. Отже, у творі є головні герої, як ви вже прочитали. Це дві художниці. Як їх звати? Так, Сью і Джонсі. Правильно. Хто ж із них захворів? Так, Джонсі. Це дві молоді художниці, які жили на горищі у дуже дешевій квартирі, тому що грошей у них не було, щоб винайняти щось більш дороге і зручне. І, звичайно, там було холодно. Одна із дівчат захворіла, Джонсі. І це були дуже гарні дівчата, дуже старанні художниці. Джонсі гарно малювала, була працьовитою, розумною. Вона дуже-дуже намагалася вилізти із злиднів, але захворівши, втратила віру в себе. І ось, на жаль, практично сили волі в неї не стало, і тому вона зневірилася в тому, що може одужати. Вона стала блідою, непорушною, мов статуя, мініатюрною, такою слабкою, яка не може боротися з своєю хворобою і навіть готова померти. Іноді навіть відмовляється від допомоги своєї подруги, яка за нею доглядає і годує. Але життя вона своє пов'язала із листям плюща за вікном. Що ж трапляється? Коли вона дивилася в вікно, вона бачила, як вітер обриває листя плюща. Один по одному падають листки, і вона собі поставила на меті. Як впаде останній листок, так і я помру. Замість того, щоб думати про видужання, бо хворобу можна тільки так подужати, вона навпаки рахувала листки і разом з ними рахувала свої останні дні. Друга подруга її дуже намагалася допомогти. Вона була працьовитою, старанною, разом з тим піклувалася і про подругу, і малювала, щоб заробити собі на життя, і на продукти харчування, і на ліки для своєї подруги. Вона малювала ілюстрації до книжок. Також вона була згодна все заради своєї подруги, і тому жертвувала собою ради того, щоб допомогти подрузі. Але вона вже дуже втомилася і не знала, що їй зробити, щоб подруга хоч трошки піднялася. Лікарі не ставили ніяких втішних прогнозів, тому що бачили зневіру у собі її подруги. Вона була дуже, Сью була дуже доброю, відповідальною, терплячою і, незважаючи ні на що, вірила у те, що її подруга здолає хворобу. Що ж собою являє хвороба Джонсі? Автор використовує у тексті такий художній засіб, як уособлення. Можна звернути увагу на цитати із тексту по відношенню до пневмонії. О Генрі називає іноді цю хворобу невідомий пришелець, пан пневмонія, у якого є крижані пальці, червоні кулацюги, але в той же час це підтоп
Розмітаний, задишкуватий бовдур. Звернули увагу на ті слова, якими автор характеризує хворобу. Отже, дійсно, автор і насмішкувато ставиться до цієї хвороби, і в той же час насторожено. І її подолати можна тільки маючи щось сильне, віру у перемогу. А на жаль, у дівчат уже ця сила починає угасати. І тут на виручку їм приходить, хто б ви думали, Бергман, сусід, старий художник, який уже в собі зневірився також, бо за своє життя він не створив шедевру. Він був художником, посереднім, а шедевру так і не створив, і це звело його до того, що він почав пити. Але в той же час це була дуже добра людина. Він був надзвичайно чутливий, дуже любив цих молодих художниць і опікувався ними, ніби дідусь. Іноді він навіть позував для них, щоб вони малювали старих людей для ілюстрацій у книжки, до яких виконували замовлення Сью і Джонсі. Коли ж він дізнається про проблему, яка нависла над життям одної із них, то він жертвує собою заради ближнього. Він дійсно створює шедевр, сам того не розуміючи і навіть не усвідомлюючи. О Генрі не випадково порівнює Бергмана із Мойсеєм. Одним із важливих епізодів Біблії є той, коли Мойсей 40 років водить свій народ, шукаючи із безвихідного становища вихід. І таким чином Бергман мріяв створити свій шедевр. Він намалював безсмертну картину. Ризикуючи життям, Мойсей теж вивів свій народ. І цим вони обоє виконали свою місію. Тому автор порівнює їх між собою. В чому ж полягав шедевр Бергмана? Бергман намалював звичайний, простий листок плюща. Але це був той шедевр, про який він мріяв все життя. Не в такому розумінні художньому, але в житейському розумінні. Він вночі поліз по драбині, прив'язав цього листа до куща плюща і на рівні вікна, на яке виходило із кімнати художниць, щоб його Джонсі побачила вранці. Він зробив добро. Він врятував життя молодій дівчині. Він вселив в неї віру і надію у те, що вона буде жити. Тому що цей останній листок не падає. Він тримається і під холодним пронизливим вітром, і перед зливою, дощем. І таким чином починає вселяти надію, що можна здолати страшну хворобу пневмонію. І його мрія здійснилася. Але, чіпляючи цей листочок, він сам промок до нитки, повернувся в холодну кімнату, захворів і помер. Він пожертвував собою заради щастя, здоров'я і віри в себе молодої художниці. Отже, останній листок – це шедевр, який намалював Бергман. Художник, що врятував життя дівчині, але одночасно це і остання сторінка життя книги Бергмана. Таким чином ми бачимо, що найвище мистецтво бути людиною – це дійсно бути людиною. І ми знову повертаємося до нашого епіграфу, які слова, які сказав автор – треба бути людиною, незважаючи на всю жорстокість навколишнього світу. Отже, слово «шедевр» має тут і інше значення. Не лише художній витвір, не лише художнє мистецтво, але і людяність. І ота дія, вплив на інших людей,
Ви ж подивіться, вранці дівчина подивилася у вікно, і коли вона побачила, що цей листок не відірвався, коли вона знову почала на ранок дивитися, що листок тримається, вона починає вірити в свої сили, вона оживає, і таким чином, справді, це був поштовх до її здоров'я. Отже, дякуючи Бергману, вона видужала. Таким чином, Бергман досяг своєї мети. Він зробив свій шедевр. І ніхто не знає, хто до якого шедевру може дійти. Головне – бути людиною. Таким чином, ви прочитали цей твір. Я вам пропонувала і аудіокнигу, і навіть студентську роботу акторів, молодих початківців, за мотивами цієї книги. Ви бачите, що кожна людина по-своєму сприймає цей твір. І тому ось цей останній листок, він є поштовхом до нового життя, до нового дня, до нових перемог. Я вам бажаю здоров'я. І не втрачайте віру в себе. А все ж таки напишіть твір на основі новели «Останній листок», розкривши образ художника Бергмана, і дайте відповідь на запитання, чи здійснилася мрія старого Бергмана. Дякую за увагу. Пока!